Прямі вітання в ефірі «Гість на Центральному». Обласний молодіжний центр на лютий-березень запланував черговий проєкт, цього разу суто жіночий, який так і називається «Для неї». Дівчат і жінок, які хочуть, але з якихось причин не можуть наважитися змінити себе, своє життя, запрошують реєструватися, натомість обіцяють, хором співати мотивуючі мантри не будуть і копирцатися в особистих проблемах кожної теж ні. Як беруться переконати жінку, що вона може стати кращою, ми сьогодні поговоримо із заступницею директора обласного молодіжного центру Анною Півень. Аню, я вас знову рада вітати в цій студії. І що ви придумали цього разу? Ну, в новий рік з новими проектами. Хотілося, щоб проект, звісно, був таким надихаючим, мотиваційним. І правильно ви зазначили, що ми не будемо нікого зобов'язувати відкриватися. Це суто особисте. Ми лише дамо такий певний час в колі спілкування, і якщо нашим учасницям той чи інший спікер сподобається чи зможе допомогти, то вже це будуть індивідуальні консультації за бажанням наших учасниць. Цим проєктом ми хотіли показати, що настільки жінки іноді забувають про себе. В цей такий потужний, рухливий час ми іноді будуємо кар'єру, переймаємося сім'єю, і ніхто не говорить, що це правильно чи неправильно. Просто хотілося, щоб наші жінки не губили себе в цій рутині. А кого ви запрошуєте? Який у вас, скажімо так, віковий коридор для учасниць? І взагалі, кого ви чекаєте в першу чергу? Скажу вам відверто, задумка проекту виникла ще 2 роки тому, але я вагалася, чи вона є доцільною, чи буде аудиторія на цей проект. Мені хотілося створити проект аналогічний для неї і для нього. Бо якщо ми будемо навчати тільки жіночу нашу частину, то розкритися, якщо це сімейні стосунки або ж пара, ну, на жаль, буде важкувато. Ну, це на мою думку. От. А коли я готувала цей проєкт, мені захотілося допомогти підліткам в першу чергу. І, чесно вам скажу, перший задум був готувати саме для підлітків, оскільки молодіжний центр, ми не тільки плануємо свою роботу, щоб вона покращувала молодь, сприяла її дозвіллю, розвитку, а ми і слухаємо їх, звісно, від їхніх слів, від їхніх ідей, ми можемо також допомагати у створенні різних проєктів. В молодіжному центрі є така анкета опитувальна, коли наші гості до нас приходять, учасники різних проєктів, і неважливо, ви прийшли на масштабний проєкт, на однодневний, просто зайшли з нами познайомитися. Ми при нагоді, звісно, даємо цю анкету, щоб там досить прості питання, щоб учасники наші і гості могли просто відповісти, і ми знали їхні потреби і їхню зацікавленість. І коли я перечитуючи ці анкети, зрозуміла, що діти віком 14-17 років, у них просто прогалина в сексуальній освіті і сексуальному вихованні. Це входить сюди все. Це і гігієнічні норми для дівчат, це і манера поведінки для хлопців, коли хлопці просять навчити їх спілкуватися правильно з дівчатами, і щоб вони оцінювали це як знак уваги, залицянь, але не більше. Тобто, і от мені хотілося саме цій аудиторії допомогти. Коли я почала готувати даний проєкт, коли я почала вникати в усе це так, слухати різних спеціалістів, то я зрозуміла, що я не маю юридичного права давати таку інформацію неповнолітнім. Це має бути тільки з дозволу батьків або відповідаючої особи в письмовому дозволі, завіреному нотаріусу. І коли я вже почала спілкуватися, тоді виникають певні проблеми. А моя мама проти. А мій тато, коли дізнається, мені будуть непереливки. А я б хотів, а можна, якщо за мене напише, там, наприклад, керівник групи. А керівник групи каже, що я буду тільки в присутності і слухати все, що говорить спікер. Ми не будемо їх навчати якихось непристойних речей. Хотілося просто донести дітям певну обізнаність. Але поки що ми з цим зіштовхнулися, і це для мене є викликом, і я впевнена, що я проведу ще такий проект для цієї групи, котра реально цього потребує. Тому наразі у нас так, у нас вікові обмеження, це 18+, і далі рік ми не обмежуємо. Зараз, якщо проаналізувати учасниць, котрі заповнили дану анкету, так, то від 18, ну є такі ще і в 17 років, не побоялись і виявили бажання, але я буду працювати з кожною, і це буде і телефонна розмова, і прочитання анкети. Якщо це неповнолітня, можливо,
якби сказати, через експеримент я візьму цю дитину на навчання зі згодою, звісно, письмовою згодою батьків чи опікунів. І зараз у нас категорія 18-52 роки. Оце жінки, котрі бажають пройти даний проєкт. Коли у вас закінчується, коли остаточна дата реєстрації, скільки взагалі місць заплановано і скільки залишилося ще вільних місць? От, знаєте, з кількості місць я роблю висновок, що це не останній проєкт. Ми оголосили набір увечері і буквально через добу в нас було 120 анкет. Це дуже велика кількість, це якби і приємно, і водночас дещо опускаються, не те, що руки, а такий мінус, ми не зможемо всіх прийняти такої величезної кількості, і це кілька аспектів, і це і приміщення, де будуть проходити заняття, і це не буде тієї атмосфери, котрою я вкладала в цей проект. Я не хочу відкритих лекцій. Краще я допоможу спочатку цим 30-тьом, потім іще 30-тьом. Тобто обмежена кількість, так, у нас буде 25-30 осіб, це максимум. На сьогодні на 145 бажаючих дівчат. Хто ваші спікери? Хто буде розказувати жінкам і дівчатам, як стати краще? Знаєте, посил несе, ми хочемо, щоб вони залишалися собою, але кращою, ніж вчора. Тобто ми не будемо ламати стереотипи, розповідати, як правильно. Загалом всі зустрічі побудовані на діалозі, абсолютно всі, є кілька майстер-класів, де учасниці, так навіть у Google анкеті було, вони писали ті питання, котрі вони бажали б задати спеціалісту, ті теми, в яких їх тривожать, їхню мотивацію до участі в проєкті. І ми тоді розуміємо, що навіть те, що планували ми від початку зі спікером, не є актуальним для тієї аудиторії, котра в нас набралася. Тобто будемо міняти теми. Спікери в нас всі прекрасні фахівці в своїй галузі. Почнемо ми зі знайомства, звісно, і я вважаю, що коли учасники приходять на проєкт і організатори через брак часу, можливо, через некомпетентність чи неуважність пропускають такий момент, як знайомство учасників, і повірте, чи це бізнес-форум, чи це надихаючий якийсь форум, все рівно зв'язок учасників втрачається в колективі, бо на даний момент вони будуть разом протягом місяця. Ми починаємо 4 лютого і закінчуємо 5 березня. І ми не знаємо, можливо, хтось там буде дружити, хтось буде колегами. Тому ми познайомимо. У нас буде зустріч з фахівцем, з психологом. Далі акушер-гінеколог. Сфера етикету. У нас присвячено етикету два заняття. Етикет зовнішнього вигляду і манери спілкування. Цього не вистачає, мені здається, всім. І це буде корисно у будь-якому віці. Чи це 17 років, чи 52. Я думаю, потрібно, тим більше жінка, вона уособлення і краси, і манер. І я думаю, це не завадить нашим учасницям прослухати дані теми. Також у нас буде експерт з правильного харчування, бо ми всі, кожна друга, третя, прагнемо до схуднення, до якихось кращих форм. Але як це зробити правильно, як не голодати? Тобто дівчата задавали скільки питань, що навіть я записувала вчора вже увечері тезисно, занотовувалась кожному спікеру оті самі такі найсокровенніші, найпопулярніші для них питання. Також у нас буде майстер-клас з хореографії. Багато з дівчат написали, що вони ніколи не пробували себе в танці. Ну, чим не виклик, чим вам не вихід з зони комфорту, все це добровільно. Фахівці в нас професіонали, і з кожним з ним обговорено, що учасниці, можливо, вперше будуть танцювати. Також у нас буде сфера індустрії краси, а як без неї. Ми поговоримо про правильний манікюр, ми поговоримо про те, як ти сама собі можеш бути візажистом. Нам, я сподіваюся, розкриють всі тонкощі професіонали. Також ми поговоримо про таку тему, як насильство, оскільки жінки, і не тільки жінки, а всі, хто потрапляє під вплив насильства, не завжди розуміють, що це не тільки коли тебе вдарили, це не тільки коли тебе б'ють, це коли порушують твої межі, твої кордони. Це коли тобі забороняє чоловік виходити працювати на роботу,
І, ну, я зараз це говорити не буду, це всі різні сфери, хотілося б їх навчити. Хоча б не навчити, а показати, щоб вони зрозуміли, чи зіштовхувалися вони в своєму житті з таким. Можливо, хтось з їхніх друзів. І не тільки пояснити, а й надати рекомендації. Хоча б номера телефонів, гарячих ліній, або ж ми знаємо, що в нас є центр притулку такий, куди вони могли б звернутися. Тобто будемо і знайомитись, і працювати з психологом, і психотерапевт. Мені дуже хотілося, щоб учасниці мали змогу почути не одну якусь сторону, яка є правильна для всіх. Бо, як показує приклад, може бути в тебе в колі 50 осіб, але після виступу спікера-тренера оці 50 осіб діляться на два табори. Хтось підтримує, хтось проти. Мені б дуже хотілося показати певну специфіку з двох поглядів. Так, от у нас ще в кінці наших занять, підсумовуючи, скоріш за все, буде психотерапевт. Вона спеціалізується на сімейних парах також. І дуже-дуже багато написали учасниць, що допоможіть мені в стосунках, в парі з хлопцем, з чоловіком, навіть з дітьми є, що от вже ніби я мама і все вмію, все можу, а десь таке все обвалюється. Я буду сподіватися, що цей проєкт і насправді їм допоможе. Не знаю, чи ми всіх прям так змотивуємо, що вони вийдуть з декретної відпустки, підуть від своїх чоловіків, не дай Боже, чи ще щось. Але хотілося, щоб жінка не забувала своє внутрішнє «я», бо багато з них, читаючи анкети, на жаль, ставлять себе не те, що не на перше місце, а просять про допомогу хоча б у самовпевненості. А чи не виключаєте ви, що з цього проєкту може вирости навіть не один якийсь суміжний? Суміжний? Ну, і ви маєте на увазі, якщо буде плагіат таким чином? Чи... Ну, саме от жіночі, але такої більш вузької спрямування. Ви знаєте, мені хотілося для початку лише, щоб це була сфера сексуальної освіти та гігієни насамперед, для початку. Мені дуже хотілося залучити спікера з Києва, але з певних умов вона не може взяти участь в цьому проєкті. Що будуть подібні проєкти, або ж навіть за такою програмою, я впевнена, це пілотний проєкт. І я тільки пробую, для мене це взагалі нова сфера, бо раніше в мене було тільки працевлаштування, профорієнтація молоді. Зараз я дещо розширила, взагалі в іншу сторону повернула. Я сподіваюся, що буде, знаєте, зараз в запиті дуже, я повторюся, сексуальна освіта і гігієна батьків з дітьми. Як про це говорити відкрито з дитиною? Скількох років це потрібно? Чи потрібно це взагалі? З чого почати? Яку літературу підбирати? Зараз дуже багато з цього приводу питань. І, на жаль, навіть я, коли готувала цей проєкт, то довелося, якби доводиться їздити. В Полтаві такого немає. І хтось з учасниць навіть написав, я пам'ятаю, під постом, що ну нарешті у Полтаві є хоч щось подібне до того, про що ти завжди мріяла. Ну насправді піти зараз на безкоштовну консультацію до когось із фахівців чи лікарів не завжди є можливість. Іноді нам заважає, в мені першу чергу, я про себе, заважає ця стереотипність. Тобто мені іноді дуже важко повірити в те, що людина може безкоштовно це робити. Ну, напевно, проєкт тому і вдався тим спікерам, котрим я безмежно вдячна, оскільки ви знаєте, що всі наші проекти, які створює молодіжний центр, вони є безкоштовними. Тобто наші спікери, наші партнери працюють на добровільних засадах, відповідно, участь в проєкті також для наших учасниць безкоштовна. Ви знаєте, скільки разів приходять на наші проєкти і так день-два вони приглядаються. Ага, точно безкоштовно? Немає ніде ніяких підводних каменів, чи все пройде гладко? Але вже ніби, мені здається, ми вийшли на такий рівень, хоча б в місті Полтава, так, що нам вже довіряють і розуміють, що, в принципі, ми діємо в інтересах не тільки молоді, а взагалі жителів міста Полтави. Аню, я сподіваюся, що на початку березня ми з вами тут в цій студії зустрінемось, бо мені цікаво, якими після проєкту будуть ваші жінки. Дуже дякую за розмову. І я нагадаю, це була програма «Гість на Центральному». І з моєю сьогоднішньою спікеркою, заступницею директора обласного молодіжного центру Анною Півень, ми говорили про новий проєкт центру для неї. І я б хотіла сказати, реєструйтесь, не зволікайте. Організатори попереджають, кількість місць для участі в ньому обмежена, але, на жаль, їх поки що немає зовсім. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі нашого телеканалу.